У Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара презентували книгу Зої Коваленко «Рух – це життя». Присвячена збірка двом основним датам – 20-тим роковинам загибелі В'ячеслава Чорновола та 30-річчю створення Народного руху України. У Чорновола був такий вислів – рух – це спосіб життя. Мама моя казала завжди, що ото поки рухаєшся, поки живеш, а як сядеш, то й захолониш. І отак у мене оці іпостасі, вони сплилися в одне, і потім я й назвала саме так цю книжечку. Книга представляє художньо-документально-публіцистичну біографію України 20-го, початку 21-го століття та складається з двох частин. А ще в ній газетні світлини, нагороди та посвідчення авторки. Дуже гарні вірші. В плані ідейно-тематичному. Це справді от наша історія, близька дуже історія, а зараз це дуже актуально і у всеукраїнській літературі, пропущена, звичайно, через свідомість людини.